Безкоштовне перевезення військовослужбовців до зони АТО, гарантована законом пільга, не реалізується. Наша знімальна група була свідком подібної ситуації на міжміському автовокзалі, де військовому відмовили у цій пільзі. Волонтери неодноразово звертались щодо цього питання до першого заступника Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Романчука. Подібних ситуацій не повинно бути, впевнені учасники спеціальної наради за участі представників автовокзалів, перевізників та волонтерів. Атмосфера на засіданні була досить напруженою. Микола Романчук різко розкритикував дії автоперевізників. У законі про надання пільг військовим багато нюансів. Ні для кого не секрет, що в Україні офіційно війни немає. Але тим не менш, на сході країни бойові дії тривають. Коли ребята уїжджають в зону АТО, вони сьогодні уїжджають, а завтра вони будуть під пулями, під градами. І неізвісно, як сложиться дальніша їх судьба і коли рідний міст, вместо того, чтобы их проводить, чтобы их поддержать, когда он приходит в кассу, и для того, чтобы ехать на фронт, с него берут деньги, я считаю, это кощунство, это неправильно и самый большой цинизм. Питання поїздок військовослужбовців до зони АТО частково залежить від бізнесу, а саме автоперевізників. З усіма окремо та неодноразово на засіданнях були проведені розмови. Але кожен керівник підприємства має пам'ятати і про своїх підлеглих, про трудові колективи, до яких просто вкрай необхідно донести інформацію про безкоштовне надання квитків військовим. Ваші автобуси, ваші железні дороги, ваші вокзали, ваші автовокзали, ваші станції – це і собственность государства. И поэтому, чтобы каждый осознал цену билета того солдата, который сегодня идет, значит, и защищает вашу экономику, нашу экономику. Як зазначив Микола Романчук, дане засідання проведено не з метою виховати, а з добрими намірами та проханням усвідомити всю відповідальність. Якщо він приходить воїн і показує воєнний білет, і говорить, от мені потрібно туди доїхати, це вже к исполнению. Сегодня воины, участники АТО, не получили даже десятой части тех удостоверений, которые сегодня есть. Но в законе написано, что он должен предъявить. В законе написано, что мы должны жить мирно, дружно и не должны погибать наши солдаты. Імпульсивність звернення Миколи Романчука дала зрозуміти всім присутнім про серйозність питання. Адже вартість квитка не замінить родині та країні ті втрати, які принесла за собою зона антитерористичної операції. За його словами, багато миколаївців не хочуть розуміти, що в країні війна. І те, що бізнес не отримає збитків, якщо здійснить пільговий проїзд 20, а то й більше військових. У собівартість квитка та накладних витрат перевізників входить і резерв. Тобто вартість за проїзд свідомо перевищена, і це для того, щоб бізнес мав можливість функціонувати. В Генштабі ми теж піднімали цей питання, в Дніпропетровській їздили, зв'язувалися з юристом воєнним. Він посилався на якісь закони. Ну, в общем, таке впечатлення, що, знаєте, ми живемо тут, в цій країні, нас отак, знаєте, як цих, як сліпих котят, на якісь закони, підзакони, на ссылки. А проблема-то очевидна. Чоловік їде на війну, він має їхати безплатно. Він же їде захищати нашу країну. Представники автоперевізників та вокзалів вислухали всі звернення та мовчки покинули залу по закінченні. Був присутній і представник міжміського автовокзалу, який не захотів розмовляти ні з ким. Проігнорувавши всі запитання волонтерів та журналістів, поспіхом покинув приміщення. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.